І напередодні американське міністерство фінансів запровадило додаткові санкції проти Росії. Обмеження стосуються 38 компаній та фізичних осіб, серед яких приватна військова компанія «Вагнер», кейтерингова фірма «Конкорд», яка належить особистому кухарю Путіна, а також охоронний холдинг «Вов», пов'язаний із байкерами «Нічними вовками». Санкції діятимуть, допоки Москва не буде дотримувати Мінських угод, зазначили у Вашингтоні.